Вони переживають та радіють водночас. Ці діти прийшли на свою першу шкільну лінійку. Допитливими оченятами роздивляються все навколо і слухають, що кажуть старші. Liebe Betzeschüler, dieser Tag soll ein Erderschönsten sein. Не лише українською, а й німецькою першачкам бажають вдалого навчального року. У 46-й гімназії цю іноземну мову завжди вивчають із самого початку навчання. Цього року тут є і нововведення. Ми набрали в 10-й клас учнів з тих шкіл, де вже 10-ті класи не будуть. Ми відкрили профілі навчання, правовий, інформаційно-технологічний у нас уже був і поглиблена англійська мова. Але про традиції тут також не забувають. Зустрічають гостей з комбінату «Запоріжсталь». Цього разу гімназії подарували мультимедійну техніку. Ми розуміємо і осознаємо, що все одно ми повинні працювати, будемо говорити, для підростаючого покоління. Ми повинні працювати і оказувати содействие школам, де вчаться наші діти і діти наших, будемо говорити, працівників. А далі час навчатися. У першокласників перший у житті урок. Справжній учень сидить за партою, ручки поклали, спиночку прямо, очі на нас. Я думаю, що ми будемо вчити. Ні, не Здається, малеча готова вивчати все і одразу. Головне, кажуть вчителі, зберегти цей запал та підтримувати дітей. Ми маємо спіймати оту спільну хвилю навчальну, щоб на ній рухатись далі. Я завжди дітям кажу, діти, ви майбутні зірки нашої гімназії. Діти, ви у мене найкращі розумнички, бо на мою думку, дитина буде намагатись такою і бути, вона такою і стане. Секрет вдалого навчання мають і самі першачки. Учиться і хорошо себе вести. Тепер головне, аби так пройшло все навчання. Класно. Много учнів, багато друзів. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, ТВ5.